Юрій Любацький, Медведєв, Михайло Сахнів, Львів. Рефлівінгу прошу зайняти будинок. Сидимо по ринку, побачимо спортсмена, чекаємо за терпінням червоного. Тож дійшли ми до фінального протистояння на сьогодні. Це заключний бій в категорії 91 кілограм плюс супер-хеві-вейт, де Максим Моїсеєв з Кіровоградської області буде битися з Андрієм Халецьким, який представляє Дніпропетровську область. Моїсеєв зараз виходить з червоного кута рингу, відповідно вже з синього кута з'явився Андрій Халецький. Ілля Ароновичу, що вам відомо про Халецького та Моїсеєва? Що можете про них сказати? Ну, вони оба із юніорів. Перше у них соревнування 2002 року рождення. Андрій Халецький є чемпіоном України цього року серед юніорів, а його суперник – призером цього ж чемпіонату. Так що, в общем-то, тут как бы они оба на одном чемпионате боксировали, не помню, встречались ли они между собой. Но, тем не менее, Халецкий чемпион Украины, а Моїсеєв призер. Ну, власне, той факт, що вони обидва зовсім нещодавно здобували медалі на чемпіонаті України, тільки додає якоїсь гарячості цьому поєдинку. Ну, да. Він буде дійсно принциповим для обох. Дуже активно починає обстукувати буквально свого опонента Андрій Халецький, який наразі з синіми рукавицями. Пропускає Моїсеєв зліва. Халецького, здається, трошечки вища швидкість ударів. Да, і він, в общем-то, помощніше виглядить, ніж його суперник. Халецького вже було кілька хороших влучань. Моїсеєву ще треба наздоганяти свого опонента в цьому компоненті. Ну, зараз туловище хороший удар, так, да, Моїсеєв ударив. Ох, як! Справа зараз влучає. Халецький, це відлік. Перший відлік у цьому протистоянні, зафіксований в першому раунді. Але Максим Моїсеєв показує готовність, показує, що він хоче продовжувати цей двобій, тому він, власне, і поновлюється. Але відзначимо, що влучання справа було чітким та акцентованим. Знову Халецький в атаці, здається, що тут він теж сам нарвався на встречний удар. Дійсно, було влучання з боку Моїсеєва. Здається, що Халецький спіймав кураж і на тобі тут же пропустив він в одному з епізодів від Моїсеєва, тому боєць з червоного кута рингу досі у грі, він так просто поступатися не хоче. Да, в цьому весі треба бути все время на чеку. Знову Халецький влучає, більшу кількість ударів викидає Халецький, вони в нього швидші і це приносить певні плоди. Ну, а Моїсеєву, можна сказати, по першому раунду доволі непросто діяти у бою з Андрієм Халецьким. Халецький продовжує пресингувати та атакувати свого візаві. Сильні удари в Халецького, здається, що немов кувалдою б'є свого опонента. Представник Дніпропетровської області, але на боці Максима Моїсеєва теж було влучання. Власне, інтрига живе. Да. Ну, перший раунд за Халецьким, скоріше всього. Дійсно, нокдаун відіграв чималу роль у першому раунді, тому радше за все, що судді віддадуть перевагу саме бійцю з синього кута рингу. Але достеменно ми знати не можемо. Ну, це супертяжовий вес, тут може перемінитися все в будь-який момент. Один сильний пропущений удар може поміняти все.
Я, до речі, питав вас кілька поєдників тому, як щодо нокаутів у важкій вазі, ви тоді сказали, що ви не вірите в це, але перший раунд показав, що таке можливо. Чесно говоря, до нокаута це дуже далеко. Був чіткий, точний удар, я навіть не уверен, що був в грозі суперник, тому що, опять же, удар прийшовся не ударною частю кулака, і плюс маска, просто, звісно, маса большая. Дійсно, маса у хлопців, дай Боже, нагадаю, що це категорія Super Heavyweight, 91 кілограм плюс. Мабуть, найгарячіша категорія зараз. Да, у Халецького 106 кілограм, у Байсіва 104. Ого. Халецький в атаці. Зараз непогано, до речі, Моїсеєв зустрічає свого опонента. Через руку. Про те, що частіше ми називаємо прізвище саме Халецького, але моментами Моїсеєв дуже навіть подобається. Занижується Халецький, працює по корпусу. Головою йде опасно. Так, дійсно. Зараз каже тренер Халецького своєму підопічному, щоб той голову не опускав. Ну, це якби з одної сторони. Якщо не опускати голову, можна по ній отримати. Дійсно. Халецький зараз двійку вистрілював, але не точно. От Моїсей відповідає непогано. Да. На короткій дистанції Моїсеєв почуває себе доволі впевнено, а от на довгій король уже Халецький. Зараз Моїсеєв опять пропустив. Халецький майже весь бій проводить в активному пресингу. Майже не дає передихнути від своєму опоненту. І знову та ж сама зброя. Правий хук, доволі довгий. Виходить в голову бійцю за червоного кута рингу. Очень вовремя він пройшов, да, этот удар. Все, явне преимущество. Отже, все, на думку рефері, цей бій варто зупинити. Перша дострокова перемога у нас сьогодні сталася в заключному протистоянні. У другому раунді свого візаві здолав Андрій Халецький. Йому протистояв Максим Моїсеєв. І бій видався доволі цікавим, як для вболівальницького ока. Ну що, друзі, в останньому фінальному двобої ми побачили з вами дострокову перемогу. Рефері запрошує спортсменів зайняти центр. Це, між іншим, був останній поєдинок на сьогодні. Це категорія 91 кілограм плюс, супер хеві вейт, де чемпіоном України достроково став Андрій Халецький. Він сьогодні здолав Максима Моїсеєва, йому також палата пошани. Він сьогодні посів друге місце, з чим його теж вітаємо. Мабуть, один з найцікавіших боїв на сьогодні, адже завершився він достроково. Андрій Халецький продемонстрував дуже яскравий бокс. Зараз чекаємо на нагородження спортсменів та флеш-інтерв'ю чемпіона Андрія Халецького. Отже, друзі, зараз нагороджують останнього чемпіона, яким став Андрій Халецький з Дніпропетровської області. Він був у синіх рукавицях сьогодні, і він дуже гідно протистояв Максиму Моїсеєву, якого він і здолав у фіналі. Максим Моїсеєв з Кіровоградської області сьогодні посів друге місце. Тож, заключна фотографія. Я поставлю. Із чемпіоном спортсменами та чемпіоном
Нагороджують найкращого боксера турніру, найкращим спортсменом чемпіонату України з боксу став Юрій Захареєв з Одеси, категорія 69 кг. У фіналі він в доволі красивій манері здолав Ярослава Михалушка. Перелами в кіт поєдинку Захареєв і здобув перемогу, з чим його вітаємо, ну а також ці нагороди. Я хочу сказати велике спасибі організаторам турніра, також своєму тренеру Волошину Анатолію Анатолійовичу і Вадиму Сотникову, що вони мене підготували до цього турніру. Бой був не тяжкий, я міг його завершити раніше, але не вийшло. Я зловив момент і здобув перемогу. Дякую. Підготовка відбувалася 3 тижні, ми тренувалися по 3 рази в день, готувалися. Я перейшов з юніора в молодіжну збірну, тепер буде більше тренувань, більше треба вдосконалювати свої вміння і виходити на чемпіонат Європи і перемагати. Ще треба пройти декілька турнірів і їхати на Європу. До побачення.